Харківській загальноосвітній школі номер 51 відбулось відкриття. Запросили всіх 4 шкільних офіцерів поліції. Серед них Юлія Рябокінь. Розповідає, цей проєкт допоможе дітям зрозуміти, що поліцейські допоможуть у будь-якій ситуації. Модель «Шкільний офіцер поліції» є однією з прикладів ефективної співпраці поліції і громади. Для того, щоб створити безпечне середовище серед учнів навчальних закладів. Ми також будемо проводити різноманітні лекції, профілактичні бесіди на дуже велика кількість цих тем. Це все буде проходити в ігровій формі, з завданнями, все буде в інтерактивній такій програмі, інтерактивній програмі. Для того, щоб всі розуміли, що поліція – це не каральний орган, це є друзі, допомога, наставники. Всі шкільні офіцери поліції проходять спеціальну підготовку, підвищують рівень кваліфікації, а також мають навички психологів. Адже спілкування з дітьми у них в пріоритеті. Протягом 2 років ми працювали над проєктом «Шкільний офіцер поліції». В даному моменті до Нового року буде запущено майже по всій Україні, там, де є патрульна поліція, буде шкільний офіцер поліції. В місті Миколаєві буде працювати 4 шкільних офіцера поліції, які будуть закріплені за районами, будуть працювати з дитсадків, навчальних закладів, школ, вищих навчальних закладів, а також навіть в автошколах. Буде затверджено певний план заходів, який буде потім доведено до відома кожному директору в школах, кожному ліцею. Йде, буде такий певний розпорядок, коли будуть навідуватися шкільні офіцери поліції, будуть також позапланово приходити на будь-які там свята, можливо, спілкуватись додатково, будуть спілкуватись з батьками на будь-яких там батьківських зборах. І, можливо, якщо цікаво будь-якого батька певна інформація щодо дитини або щодо певної події, то будуть давати кваліфіковану відповідь. 15-річний Дмитро Дрюк навчається у 9 класі Миколаївської загальноосвітньої школи номер 51. Говорить, такий проект важливий для дітей. Я надіюсь, діти зрозуміють, що поліцейських не треба боятися. Їм можна довіряти, вони добрі люди, які допоможуть у скрутну хвилину. Співробітники говорять, хочуть збільшити відділ до 10 чоловік, аби додатково виїжджати в область. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.